Ось, наприклад, про Агатангела Кримського, який був замордований за українську мову. Це просто мій кумир, він знав більше 60 мов. Вінничанка Тетяна Мазур гортає стрічку у Фейсбук. З початку повномасштабного вторгнення в її акаунті немає місця власним селфі. Каже, наразі це майданчик для популяризації українського. Все, що я пощу, це український контент, і зазвичай це щось таке, що є... що має якусь просвітницьку мету, тобто це якось історичні факти про Україну або історичні факти про мову, наприклад, про те, що вона є, займає друге місце по милозвучності після італійської мови. Не всі люди це знають. Для неї мова не просто система звукових і графічних знаків, це символ дому, особливо сьогодні, адже через російську агресію жінка разом із донькою були вимушені покинути рідну домівку і переїхати до Норвегії. Українська мова символізує для мене родину. Це мій дім, це моя мама, це мій тато. Я, до речі, теж прихопила фотографію, коли їхала. Це як була моя душа, так і є ця моя душа. Вона каже, ніколи не стояла перед дилемою, якою мовою спілкуватися. Українська в родині з діда-прадіда. Зараз для комунікації на чужині опановує норвезьку. Але рідне слово в іншомовному середовищі береже та плекає. Зараз наразі я замовила з України посилку, і мені мають переслати дві книжки українською мовою. Коли я їхала, я захватила з собою дві книжки теж українською, які для мене є дуже-дуже дорогі. Інтерфейс телефону завжди в мене був українською мовою. І якщо ти мене в Вайбері можеш набрати, то ти побачиш, що моє ім'я там написано Україна. Криворожанин Олександр Пермінов плекає українську в найпівнічнішому штаті США. У Міннесоті він вже понад 5 років. Українська мова для мене – це, перш за все, ідентифікація українського народу. І дуже складно на інших мовах знайти саме ті слова, які можна сказати на нашій рідній мові. Тому всі, хто ще не розмовляє цією мовою, я захочу. Хоча в його повсякденному вжитку вже переважає англійська, у колі рідних за традицією звучить українська. У мене, до речі, є племінники, які іноді приходять в гості, і вони добре знають англійську, говорять на російській, але їм дуже цікава українська мова. І коли вони, я з ними розмовляю на українській, коли вони не знають, що це таке, вони так дивляться на мене потім. А що це означає? І я їм говорю, і їм це подобається, і вони говорять це слово на свій лад, на свій манер. Це звучить смішно, але я бачу, що їм ця мова подобається. Рідне слово – джерело сили, коли він працює. Робота, до речі, творча. Треба так пофарбувати, щоб не було залишено ніяких непофарбованих місць. І джерело натхнення, коли відпочиває. Після 24 лютого українці заговорили українською інакше, з усвідомленням, що тепер мова – це зброя. За соціологічними дослідженнями з початку війни на знак солідарності з нашою країною, солов'їну стали вивчати понад 1 мільйон іноземців. Популярності вона набула в державах, які прихистили найбільше українських біженців. Валентина Максимович, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий».